Клуби з Одеської області по-різному стартували в суперлізі в сезоні 2021. Новоспечений володар Кубка України приймав амбітного новачка вищого дивізіону баскетбольний клуб «Тернопіль». Особливу родзинку протистоянню додавала та обставина, що в лавах тернопільської команди можна було побачити трьох колишніх хіміків – гравців Южненського клубу кінця нульових – Андрія Агафонова, Олександра Кольченка та Андрія Кальніченка. Також Тернопіль посилився Еверелом Югба, який минулого сезону також виступав за хімік. Саме Югба став найрезультативнішим гравцем зустрічі у складі обох команд, набравши 28 очок. Рад вас всех здесь приветствовать. Начну с этого. Соскучился по этому месту. Долго не был. Все родные такие. Лет только мы с вами все чуть-чуть накинули. Но ничего. Сегодня мы собрались по другому поводу. То можно долго обсуждать, что у нас было, что у нас не было. Как мы подбор тут провтыкали чуть-чуть. Да. Но начнем с того, что... Играли, начали, вышли хорошо, заведенные вышли, все, играли, Эверил попал сегодня поначалу, мы все были такие заведенные, все было хорошо, достаточно, первую четверть отлично провели. Але Тернополю це не допомогло. Команда провалила другу чверть – 12-26. І так і не змогла наздогнати хімік. Южненці без проблем довели матч до стартової перемоги в суперлізі. 80-64. А найбільший внесок в успіх южненців внесли Льюіс Саліван – 18 очок і Тайрел Нельсон – 16 очок. Я рад этой победе. Каждая победа важна. Не бывает побед в регулярном чемпионате по итогам важных или неважных. Все игры важные, да, потому что потом, когда начинаешь считать, а вот там, а там можно, а там было нельзя, и так дальше, и так дальше. Нужно настраиваться на каждую отдельную игру, и нужно думать о том, что есть сейчас. Только сейчас и сегодня, потому что никто из нас не знает, что будет завтра. І минулий рік нам це доказав. Вже цієї суботи Тернопіль приїде в гості до баскетбольної команди «Одеса». Будемо сподіватися, що цього разу минеться без бійки і команди доведуть гру до кінця. Одесити почали сезон також з гостєвої поразки. Кривником «Одеси» став «Київбаскет». Наприкінці другого грального відрізка підопічні Олега Юшкіна ще отримували рівний рахунок у грі, але потім кияни пішли далеко вперед. Результативних дій Юрія Кондракова – 15 очок плюс 7 передач – гостям не вистачило навіть для того, щоб скоротити підсумкову різницю в рахунку. 54-74. Відзначимо, що екс-гравець Одеси Брюс Месі в цьому матчі до 9 очок додав 7 передач.